Територія 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Вишукованим військовим коротко нагадують про бої за Донецький аеропорт, оборона якого тривала 242 дні. Хвилина мовчання. До пам'ятника спочатку військові, а потім цивільні кладуть квіти. На жаль, в Донецькому аеропорті поклали своє життя на захист України 96 захисників України. 4 з них пропавші безвісті по сей день. 18 хлопців, бійців 79-ї бригади, поклали життя своє теж на теренах Донецького аеропорту. Біля меморіалу «Струни пам'яті» також збираються люди. Хвилина мовчання, покладання квітів. 6 років тому, 21 січня, українські військові отримали наказ залишити литовище. В евакуації брав участь боєць 79-ї бригади з позивним «Художник». Ми там зустрічали людей, які виходили, кіборги, які навіть витримали падіння самого аеропорту. І вони виходили, виносили поранених. Ми їх зустрічали, надавали першу допомогу, збирали їх у конвой та евакуювали на підконтрольну нам територію. Диспетчерська вежа мала висоту 9-поверхівки, а коли відступали, то висота її була 1,5 поверхи. Новий термінал – 2,5 поверхи, старий термінал – 1,5 поверхи. Пожежка знесена під нуль. В умовах карантину захід відбувся без акомпанементу військового оркестру, промов тощо. Від меморіалу «Струни пам'яті» присутні відправились в Кафедральний собор Православної церкви України Касперівської ікони Божої Матері, де по загиблим захисникам аеропорту відслужили панахиду. Про свого 39-річного сина кіборга Павла Колеснікова, який загинув під час оборони аеропорту, розповідає пані Оксана. Чоловік до лав 79-ї бригади потрапив добровільно. Прийшов там курс, і от через деякий час відправили його туди, в Донецький аеропорт. Він провоював рівно 3 місяці і загинув. Спас друга, прикрив собою. Ну, товариша, а потім прийшов на місце, 4 часа утра пішов на службу, на пост, і там снайпер його прирвав життя. Нагадаємо, бої за аеропорт тривали з 26 травня 2014 року до 22 січня 2015 року і закінчились після повної руйнації старого та нового терміналів аеропорту. В обороні також брали участь волонтери і медики. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.